Західний кордон щоденно перетинає від 6 до 7 тисяч чоловіків призовного віку, 18-60. З них 200, як я вам зазначав, це є шлях волонтери, і біля 3 тисяч, 2,5-3 тисячі – це водії вантажівок і пасажирських автобусів, по яким теж ризики зараз менші. Тобто 40% – це є водії, а 200 – це скільки в нас, якщо взяти по відсоткам, це десь на рівні 3%, які пробують перетнути. Найбільше, от те, що для нас є проблема, це є підробка саме непридатні до військової служби. Це підробка довідок ВЛК, це непридатні за станом здоров'я. Оце є проблема. Це є супровід осіб з інвалідністю. Процедурно це має бути актом факту догляду, який не має ніяких захистів, і нам інколи з не, скажімо, з прогалинами в законодавстві. Одна особа з інвалідністю може мати пів населеного пункту, де він проживає, може за ним здійснювати догляд і контролю за тим, чи хто саме за ним здійснює догляд, чи взагалі він потребує догляду, немає, так прописано. І нам приходиться теж відмовляти, дивлячись, що ця особа з інвалідністю вже вивезла, будемо умовно, супроводжувати через кордон кілька людей, доведеться повертати. Це підробка документів таких, як свідоцтво про народження, свідоцтво про смерть дружин, свідоцтво про шлюб, там питання, тобто багатодітних, стверджує людина, що вона багатодітна, насправді має одну чи дві дитини, а свідоцтво про народження підробляє і пробує виїхати за цією підставою. Це довідки МСЕК, довідки посвідчення осіб з інвалідністю теж є така категорія. Ну і напевно це основні такі, самі такі зараз трійки лідерів. Ну, шлях на сьогоднішній день не сильно нас турбує.